Незламне Гуляйполе готується до зими. Попри постійні обстріли, тут продовжують жити більше тисячі людей. Допомагають місцевим волонтери, привозять продукти. Надходить підтримка і від працівників поліції. На місто Гуляйполе ми отримали 8 буржуйок з Нідерландів. 4 буржуйки установили працівники Пологівського районного відділу поліції, поліцейські офіцери громади, та 4 буржуйки установили працівники відділу поліції міста Гуляйполе. Другий рік в місті немає світла, тепла та води. Тому буржуйки – ледь не єдиний спосіб зігрітися взимку. Отримала печі пані Раїса. Поки я там зробляю печку, вона мені дуже поможе. Я дуже вдячна за таку доброту, за таке внимання. Бабуся мешкає сама. З рідного Гуляйполя виїжджати не хоче. Каже, не може залишити будинок та господарство. Держу 8 корів. От. Ну, хочу, діти ругають мене, що я і досі держу скотину. Я хочу зробити якийсь внесок для України. Навесні ворожий снаряд прилетів до подвір'я, де пані Раїса мешкала разом із чоловіком. Він загинув. Кохочка, як от кинув одіяло, півголови одрубало, руку одрубало, пашину перерубало, ну на руки пальці одрубало. Попри горе і обстріли, пані Раїса рук не опускає. Печку розвалило, ну я сама складу, я все можу робити. Я не здаюся, яка жінка сильна.